Це відео для тебе, якщо в тебе є холка або біль в шиї. Перша вправа. Кладеш руки на плечі і витягуєш підборіддя вперед, і потім повертаєш потилицю назад. Роби так 15 разів, 2-3 підходи. Друга вправа. Кладеш руки собі на потилицю, нахиляєш голову вниз і трошечки давиш руками на голову. І робимо повороти вліво-вправо по 15 разів, 2-3 підходи. Не роби вправо, якщо відчуваєш біль або дискомфорт в шиї. Третя вправа. Лягаємо на підлогу або стіл і підіймаємо голову та плечі і опускаємо вниз. Робимо 15 разів. Для четвертої вправи візьми рушничок, підклади його під шию і роби рухи вверх і вниз підборіддям. Зроби 15 разів, 2 підходи. І ти позбудешся холки.